Роман МТТ, віртуальне видавництво Букрі та інтернет-об'єднання Фантастика.UA презентують. 13 травня 2019 року. Тихий і майже по-літньому теплий вечір. Ніщо не віщувало лиха. Але вони дісталися сюди. І тепер ми маємо битися. Битися наново. Битися так, як ніколи. Трощити гниль і палити її рештки. Щоб самим не стати багнюкою. Щоб захистити свої сім'ї і свої будинки. Щоб надалі вирощувати пшеничку та соняшники на своїй землі. Тому наново ми маємо виборювати ці прості і зрозумілі речі за будь-яку ціну. Тому ми зараз і ховаємо своїх героїв. Наших солдатів. Власних дітей. Незважаючи, що ми... Наче і відвоювали вже, незважаючи, що ми вже вибороли своє і перемогли. І, на жаль, це єдиний вихід, бо ті потвори, їх лишається ще так багато. І вони пруть звідусіль, розповсюджуючи свій сморід. І вони чим чекують нашою землею, забруднюють її своїми їдкими випорожненнями. Тому дорога у нас одна. Тотальне їх винищення. Бо тільки ми можемо захистити наших близьких. Бо тільки ми можемо зберегти себе власних. Бо тільки нам розгрібати все те лайно, що накопичувалося роками у цій країні. В зомбі Україні. Замовляйте електронну книгу «Зомбі Україна» у віртуальному видавництві «Букрі».